Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про основне у випуску. У Миколаївському зоопарку студенти влаштували концерт. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили стартував Кубок президента Федерації шахів Миколаївської області. У Миколаївському зоопарку студенти коледжу культури і мистецтв привітали відвідувачів концертно-розважальною програмою «Подорож січневими святами». Концерт влаштували біля сцени, на якій облаштований різдвяний вертеп. В програмі артистів номери присвячені Новому року, Різдву та Святу Василя. Будуть і танці, будуть співи, будуть академічні колядки, будуть українські колядки, ну, мають традиційні колядки, будуть засівання, будуть розваги, ігри для дітей. Така буде програма розважальна, ігрова. В концерті взяли участь понад 30 студентів. Над програмою працювали тиждень, розповідає студентка Миколаївського коледжу культури і мистецтв Катерина Онищенко. Найцікавіше буде те, що ми навчаємо нове покоління українських традицій та також розказуємо їм про українські свята. Ну, наприклад, що колядники, якщо приходять, то потрібно їм давати цукерки або щось інше, сало, наприклад, тому що у вас буде гарний урожай, порядок вдома, гості і все інше. Концертну програму анонсували в соціальних мережах. Я в інтернеті увиділа програму, тому сьогодні і приїхала. Зібрала дітей, знайомих, друзів, всім повідомила, і ось ми тут. Сподобалось, що діти беруть участь у всіх конкурсах. Сподобався концерт. Дуже красиво танцювали. Взагалі українське все дуже красиве. Концертно-розважальна програма тривала близько години. Я була на всіх конкурсах і мені дуже сподобалося, щоб ми перенесли ковшик чи що там таке через пробігти через з ковшиком туди-сюди. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї сьогодні розпочалась акція «Селфі-день» у музеї. Дар'я Дмитрієва разом із донькою та чоловіком подивилися майже всю експозицію. Так, ми дізналися на Фейсбуці і прийшли сьогодні подивитися, розказати нашому молодшому поколінню, як було раніше, чим люди займалися. І сьогодні ми вирішили піти з сім'єю, як кажете, і прогулятися. Ну, ми фотографувалися, ми вже відвідали майже увесь зал. Нам дуже сподобалося, дитині теж. Ми думали, вона не витримає такого часу, але дуже сподобалось їй. Вона в задоволенні, так? Да? Подобалось тобі? Так. Що тобі найбільше сподобалося, ну скажи? Звірятка сподобалось, так? Да? Звірятки сподобалось. Та вовчок їй сподобався. Ну, майже там зробили біля всіх експонатів селфі. Для відвідувачів відкриті два поверхи музею. В різних залах предмети та об'єкти, які охоплюють період часу від давнини до сьогодення. Найбільше подобається, це залежить, звичайно, від аудиторії, тому що від вподобань кожного. Але так як у нас багато дітей, то дітям подобається відділ природи, де багато є пудел цікавих. Також подобається і археологія, етнографія. Це якраз ті частини музею, де можна зробити селфі, і це не буде виглядати як неповага до історії, культури, тому що у нас є і частини експозиції, які присвячені війні, голодомору, там голоду, і люди там не дуже полюбляють фотографуватися. Ну, зрозуміло, чому так. А на таких веселих об'єктах чому б ні? Зробивши селфі, відвідувачі можуть викласти його у соціальні мережі з хештегом «Museum Selfie Day». 21 січня будуть визначені світлини, які набрали найбільшу кількість вподобань у соцмережах. Я думаю, це корисно залучати молодь, щоб вона цікавилась і розповсюджувала в соціальних мережах. Я думаю, що я візьму участь, так. На переможців очікуватимуть призи. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному.
Миколаїв. Кубок президента Федерації шахів Миколаївської області стартував у Миколаєві. Місце проведення змагань – Чорноморський національний університет імені Петра Могили. У змаганнях зареєструвалися 124 спортсмени. Серед них 12-річний Дмитро Хряпенков. Хлопець займається шахами 7 років. Має 1887 залікових балів і перший розряд. Виступатиме на турнірі категорії «Б», розповідає про мету виступу. Я на минулих турнірах втратив трішки рейтинг через свої поразки. Рейтингу мені трохи не вистачає для турніру А, але я думаю, протягом цього турніру я доберу ці 13 пунктів і зможу вже виступати з більш сильними суперниками. Змагання складаються з трьох турнірів – А, Б і С, які проводять за швейцарською системою у 9 турів. Участь у категорії А беруть шахісти першого розряду з рейтингом не менше 1900 балів. 32-річний Денис Баскін займається другий рік разом зі своїм сином. Дитина пішла займатися. Я пішов разом з сином, за компанію. Сподобалось, і ми ходимо разом, займаємось. Дитина, сподіваюсь, посяде якесь призове місце, отримає розряд. Я граю, отримую задоволення. Виграв – більше задоволення, програв – менше, але теж задоволення. Тут треба, скажімо, думати, якісь вирішувати задачі, які перед тобою ставить суперник. І ти сподіваєшся тільки на себе. Тобто ніхто не може ані підказати, ані допомогти, підіграти. Те, що ти можеш, те й показав. В рамках турніру А визначиться 77-й чемпіон Миколаївської області. Переможцю дістанеться призовий фонд змагань. Учасники інших категорій боротимуться за рейтингові бали. Перш за все, ці змагання проводяться з метою популяризації шахової гри, вдосконалення майстерності шахістів, особливо юних. А що стосується шахістів, які борються за головний титул чемпіона Миколаївської області, звісно, це і престиж, і певна фінансова винагорода, тому що загальний призовий фонд нашого кубку – це 30 тисяч гривень. Переможці визначаються за найбільшою кількістю набраних очок. Якщо цей показник буде однаковий у двох або більше гравців, розподіл місць визначатимуть за додатковими показниками згідно регламенту. Змагання на Кубок президента Федерації шахів Миколаївської області триватимуть до 25 січня. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вдруге у сезоні поступився Запоріжжю. І знову на виїзді. Цього разу у овертаймі. У команді гостей замість американського центрового Кервіна Брістола на паркет вийшов Олексій Дедеран. Саме через його зону відповідальності організовувала більшість своїх атак команда з Запоріжжя. Миколаївці розтягували оборону господарів та виходили на вільні китки. У першій чверті більш ефективними були запорізці – 30-21 на їх користь. У другій чверті найактивнішим був атакувальний захисник Миколаєва Квентін Петерсон. Протягом цього ігрового відрізку американець набрав 15 очок, а його команда скоротила відставання – 54-50. Третя 10-хвилинка стала найменш результативною у матчі – 17-12 на користь господарів. У вирішальній частині гри гості Максим Луценко та Олексій Онуфрієв були влучними з дальньої дистанції, а Квентін Петерсон китком згори завершив передачу Віталія Зотова. За 16 секунд до кінця Олексій Дедеран зробив рахунок 89-89. Цифра на табло у основний час команди не змінили. У овертаймі миколаївці не могли розраховувати на Віталія Зотова та Сергія Юрченка, які перебрали фолів. За 113 секунд до кінця гості мали перевагу у одне очко. Неточний дальній від Квентіна Петерсона та результативні дії Лью Столворта і Джервона Преслі принесли перемогу Запоріжжю 104-99. Найрезультативнішими гравцями матчу у обох команд стали легіонери зі Сполучених Штатів Америки. У Запоріжжя – Лью Столворт. 25 очок, 6 підбирань і 4 результативні передачі. У Корабелів – Квентін Петерсон. 39 пунктів, 9 підбирань, 7 асистів і 5 перехоплень. У першу чергу я вважаю, що це ми програли підбирання на своєму щиті. Ми дали команді суперників очки другого шансу, вони багато підбирали. Потім знову підбирали, добивали. Задня лінія домінує над передньою. Наші великі, їх і так мало, і це підсилення, яке потрібне, його зараз немає. На даний час мої хлопці б'ються з усіх сил. І хто б не виходив на майданчик, вони боряться і вбиваються. Я пишаюся ними. У матчі з Миколаєвом повернувся до команди центровий Запоріжжя Джервон Преслі, який першу половину сезону відіграв за боснійську Тузлу. На його рахунку 23 очки, 13 підбирань і 3 блоковані китки суперників. Я дякую Запоріжжю, що прийняли, що покликали назад до команди. Я розумів, наскільки ця гра була важливою для всіх нас з турнірної точки зору. Всі билися і до середини четвертої чверті все було непогано. У овертаймі завдяки командній роботі зуміли здобути перемогу.
Про важливість цієї гри у контексті турнірної боротьби говорить і тренер Запоріжжя Валерій Плеханов. Неожиданно жарка получилась. Несподівано спекотною вийшла боротьба за 7-е місце турнірної таблиці. До чого готувалися, в принципі, те й побачили. Як і зазвичай, поки ми виконуємо настанови, ми непогано граємо. Я маю на увазі у першу чергу захист. Як тільки ми починаємо відходити від плану, одразу починають виникати дірки. Плюс мені не сподобалось кілька моментів, коли хлопці абсолютно незрозуміло для мене почали себе жаліти. Запоріжжя закріпилося на 7-й позиції. В активі команди Валерія Плеханова 7 перемог у 19 матчах. У Миколаєва 5 перемог і 13 поразок. На цьому випуск завершено. Гарних вихідних. До зустрічі в ефірі.